День пам'яті небесного покровителя Василія Великого та одне з важливих свят різдвяно-новорічного циклу щорічно 14 січня відзначають християни східного обряду. На святковій літургії зібралися і прихожани храму зіслання Святого Духа у місті Мукачеві. Святий Василій Великий дав початок соціальному служінню церкви. Що саме він зорганізував, можна так сказати, поселення, а навіть цілі міста, де відкинуті суспільством бідні чи немічні люди мали собі місце, де вони жили. За час свого життя святий Василій Великий майже щодня здійснював богослужіння. Особливо піклувався про суворе виконання канонів та спостерігав, щоб ніде не була порушена церковна дисципліна. За це він був нагороджений благодаттю і став чудотворцем. У День пам'яті святого 14 січня у храмах читають літургію, яка була написана Василем Великим. Нема такого прошарку, де би богослов'я, а особливо догматичного богослов'я, де би святий Василій Великий не залишив свій слід, а особливо це є богослов'я і трактування про Пресвяту Трійцю. І те словослов'я, яке ми маємо і вживаємо на кожній божественній літургії, і в кожних щоденних молитвах, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ми завдячуємо, що це уклав святий Василій Великий, хоча ми цього не знаємо, але щоденно ми це творимо. За словами отця Василя Копина, Закарпатці з давніх давен дотримуються церковних традицій, пов'язаних з циклом різдвяно-новорічних свят, і щиро шанують пам'ять святого Василія Великого. Більше того, зауважив священник, майже у кожній закарпатській родині за гарною традицією є хоча б один Василь. Ім'я Василь, воно має значення як цар, царський. Його Басилеус означає цар. Не знаю, чому такий звичай. Я би, можна так сказати, пов'язував це виключно з особливістю традиційною того чи іншого регіону, де зазвичай це ім'я звучить добре і так люди до того звикають. Абсолютно не пов'язую ні з чим, хоча, можливо, святого Василія Великого хочуть мати собі за покровителів, чи батьки вважають святого Василія покровителем їхньої дитини, тому називають ім'ям Василя чи Василини. Розповідає отець Василь Копин про традиції відзначення жителями Закарпаття будь-якого свята та підкреслює, як День Святого Василія, так і будь-яке інше релігійне свято варто перш за все відзначати у храмі. Найголовніше у святі, яке ми переживаємо, чи будь-яке свято, яке переживаємо, щоб людина доторкнулася до святості Бога і щоб сама освятилася через присутність у храмі, через молитву, через сповідь, через покаяння і через причастя святих тайн, животворящих тайн тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. 14 січня також відзначають Старий Новий рік. Головною традицією цього дня було посівання. Вважалося, що таким чином можна забезпечити хороший урожай на наступний рік. За правилами посівати повинні тільки хлопчики або чоловіки. За столом у Старий Новий рік збиралася вся родина. Люди просять вибачення один у одного і загадують бажання.